У Дніпрі попрощалися з легендарним ракетником. Відомий конструктор КБ «Південне», куратор космічної програми «Морський старт», герой України і почесний громадянин Дніпра Володимир Куманов пішов із життя у 81 рік. Проводити його в останню путь прийшли колеги, друзі, численні учні та рідні. Саме Куманов здійснював на всіх етапах і супроводжував такі відомі ракетні комплекси, як «Циклон-2», «Циклон-3», «Зеніт-2» та «Енергія Буран». Під його керівництвом українські конструктори адаптували наземний ракетний комплекс «Зеніт» до морських умов за проєктом «Морський старт». Володимир Геннадійович народився на Донеччині, в дитинстві мріяв стати астрономом, потім військовим. Але в 1960 році закінчив фізико-технічний факультет Дніпропетровського університету. 45 років присвятив ракетам і більшу частину життя провів на Байконурі. Його син, що став інженером, розповідає, роботу додому батько не носив, бо вона була секретною. Але розмови про підкорення космосу точилися постійно. «Дев'ятий канал» висловлює співчуття рідним і близьким Володимира Куманова. А далі – слово тим, хто збереже про нього добру пам'ять. Це великий ракетчик. Це дуже талантливий руководитель. Особливо в період, коли входив в життя унікальний міжнародний проєкт Незалежної України «Морський старт». Він був лідером і основним исполнителем этого проекта, успешного проекта, международного, в том числе для независимой Украины. Как друг, он прекрасный человек, веселый, юморной, он всегда в центре внимания, он всегда вокруг себя объединял людей. И прекрасный друг останется в памяти вот именно таким добрым, веселым, умным, надежным. Неугомонный, да, всему было дело. И я учился у него всему, работе, жизни, как себя вести, человеческим качествам. А как раз он обладал очень хорошими качествами, я сказал, выдающимися. Поэтому я много у него научился и продолжал учиться. И даже как он обустроил свою жизнь на пенсии, в старости, так сказать, тоже учился этому. После каждого пуска я звоню ему, докладываю, в общем, мы обсуждаем. Следил, да, и горячо обсуждал, мы спорили, у нас разные были взгляды на некоторые вещи, но это не мешало нам, конечно, любить и уважать друг друга. Володимир Геннадійович Куманов був засновником Національного центру космічної освіти молоді. Протягом 30 років він спілкувався з дітьми, студентами. Його дуже любили діти, студенти, він був порядна людина, дуже умна, стратег і людина, до якої тянулися.